Перед, так би мовити, завершенням церемонії нагородження оргкомітет, всі учасники цього турніру просять вас, Іван Іванович, вашу родину, покласти ці квіти до могили вашого сина Мирослава Мудрого. А зараз дозвольте мені надати слово батькові Мирослава Мудрого, Івану Івановичу Мудрому. Прошу, Іван Іванович. Шановні друзі, я дуже радий, що ви відкликнулися на нашу пропозицію і прийняли участь в нашому турнірі, присвяченому вашому товаришові. Я дуже гарно дякую вам, всім командам і спонсорам, які відкликнулися, які допомогли у проведенні цього турніру. Всім підприємцям, голові, держадміністрації і всім причасним до цього дійства. Дякую вам за все те, що ви не відказалися і прийшли і прийняли участь у цьому турнірі. Я думаю, що він буде не послідній, якщо дай Бог здоров'я. Його крата фраза була: братани. А тепер я за нього скажу: братани, я з вами. І футбол – моє життя. Дякую вам за те, що ви прийняли участь у цьому турнірі. Дякую. Дякую вам, Іванович, за теплі слова. Я розумію, що дуже важко говорити. Ну, що зробиш, нічого вже не поробиш. Як я вже говорив, життя продовжується. Я від себе особисто, я голова Федерації футболу Віршавщини. Думаю, Віктор Андрійович ще пару слів скаже. Я щиро вдячний вам, чесно. І з других всі поприїжджали сьогодні команди. Він в багатьох клубах іграв і залишив і свою частичку свого серця у кожній з команд. Ще раз ми вдячні вам за участь сьогодні в цьому турнірі. Най Бог дасть, щоб ми зустрітилися через рік знову тут, в Віршаві, можливо, десь в другому місті. Задали ті всі прекрасні часи, які він проводив з вами на футбольному полі. Ще раз вам, всім вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, всіх земних благ вам і вашим родинам. До зустрічі на футбольних полях області і нашої України. Щасти вам!